Як ти зірка, ти зірка? Ні за кого. Ще з часів шоу «Танці з зірками», коли я болісно переживав, коли паркет залишали мої друзі, які брали участь у програмі, я навчився і користуюся цим до сих пір. Не приймати близько до серця, хто вилітає з шоу, а хто ні. По-перше, це потрібно для того, щоб бути більш об'єктивним в принципі. По-друге, контролювати ситуацію. А по-третє, так краще для власного здоров'я. Тому що люди все одно в якийсь момент забувають, що це шоу. Що це, в принципі, розвлечення. Всі дуже близько до серця беруть все, що відбувається. Тому я стараюся залишатися осторонь таких серйозних переживань і думаю, що це правильно, тому що інакше ти губиш якусь об'єктивність. А оскільки зараз в кадрі залишаються, в принципі, твої друзі всі, то плакати за кожним тебе не вистачить. А той кожен, він чомусь сприймає все це як дуже серйозну подію в житті. Це не серйозна подія в житті, це розвлечення, це шоу. І про це треба не забувати. Я дирижу. А какие стили музыки вы предпочитаете слушать? Смотрите ли вы телевизор, когда есть время? Ну, про телевізор я вже казав, про музику я, напевно, зараз когось здивую. У мене недавно було день народження, і я на день народження попросив моїх друзів привезти з Лондона диски тих груп, які я слухав, будучи десятикласником і там ще студентом перших курсів інституту. І мені привезли в подарунок нові альбоми груп AC/DC, Metallica, Iron Maiden і Ozzy Osbourne. Всі ці диски зараз в мене в машині, я їх слухаю і отримую задоволення від цієї музики. І був такий період, коли мені здавалося, що ця музика для якихось підлітків. Зараз я слухаю і отримую задоволення. Ясно, що їх довго слухати не можна. У мене багато дисків в машині. Але от, якщо ви запитали за останній період, то в мене в ченджері в машині влазить 6 дисків. Із них оці. Із них один диск «Океана Ельзи» і один останній альбом групи «Акварій». Один з останніх. Чому кольцо ви носите на середньому пальці правої руки, а не на безім'янному? А чого маю носити на безім'янному? Ну, жена то носить на безім'янному, наскільки я знаю. Це похуділі руки. Прикраси. Це не украшення? Да, їх можна носити і так, і так, і так. Коли ти одружений, носити не обов'язково обручальник. Так що це украшення. Непростое, а золотое. Странный вопрос, конечно, не знаю. Как вы думаете, какую одежду должна носить девушка, чтобы понравиться парню? Чистую. Так, снова вопрос о прямом эфире, но это уже отвечали. Ще вопрос, як стати успішним телеведущим? Дайте рекомендації. Мене часто запрошують в різні інститути на зустріч з студентами. І студенти мені ставлять одні і ті самі питання. Вони говорять, от скажіть, як нам пробитися на телебачення? І я вам скажу, що на каналах, на всіх, є одна велика проблема – це відсутність нових облич. Тому, коли людина йде на кастинг, ідуть якісь проби,
І вона вже наперед розуміє, що вона приречена, що вона без якихось там знайомств не потрапить на телебачення, то це неправда. Тому що ти можеш мати 1000 знайомих на якомусь каналі, тебе можуть туди по блату взяти, але якщо ти будеш погано вести програму, або ця програма не успішна, ніхто тебе там тримати не буде. Найважливіший для сучасного телеведучого пункт, який в нього повинен бути, це органічність, відвертість і почуття гумору. А там вміння триматися перед камерою, вміння побороти страх – це речі, які приходять з часом. Але коли людина в кадрі залишається сама собою, а не грає телеведучого, чи грає людину, яка зараз весела, людину, яка зараз розумна, людину, яка зараз буде шутіти, то тоді такі люди приречені. Це стосується не тільки телебачення, це стосується всього. Коли людина сама собою, як з'ясувалося, бути самим собою – це не просто. А треба. В цьому запорука успіху. Якщо буде другий сезон «Звезда плюс звезда», уговорите Тіну Кароль в ньому поучаствовать? Вона всіх порвет. Тіна, в принципі, всіх порвет. Ну, визначати, хто ведучий і хто учасник проєкту – це прерогатива керівництва нашого каналу, а не моя чи когось іншого. Якщо будуть вважати за потрібне, що там потрібна Тіна, то там стане Тіна. Діло вкуса. Зараз я посмотрю, може тут упали ще якісь питання. А якщо ні, то це був наш останній. І так, по-моєму, багато вопросів. Багато? Все добре. Так, а тут вопрос вже у вас був. Какой? Яка пара вас удивила, за яку пару ви болієте в практиці по плюзірку? Ну и все, больше вопросов не имеет. Больше вопросов не имею, как говорят. Чудово. Можете сказать завершающее слово нашим читателям на камере? Я дякую знову «Комсомольській правді». Це вже не перший раз, і я сподіваюся, не останній. Я маю можливість поспілкуватися з читачами «Комсомолки» і з глядачами нашого каналу. Дивіться нас, читайте «Комсомолку» і, як кажуть у нас на Західній Україні, не всеремось.